Коли ця срібна нагорода стала просто ніякою, я ж не за гроші стрибала. Я можу фиркнути. Сказала, що я чекаю пропозицію. У мене істерика просто почалась. Нумерологію можна почитати. Був приліт біля мого училища спортивного, що Росія терорист. Всім привіт! Це «Легка розмова», проєкт Федерації легкої атлетики, у якому ми знайомимося із видатними українськими спортсменами та функціонерами спорту не лише з боку їх досягнень, а й говоримо про їх світогляд та внутрішній світ. Мене звати Уляна Бреннан, і сьогодні в мене в гостях призерка Олімпійських ігор, чемпіонка світу та Європи в усіх вікових категоріях, мені здається, так? Ти мене поправиш, якщо не так. Рекордсменка світу Ю-20, да? Так, Ю-20. Рекордсменка України в усіх вікових категоріях, крім лише однієї поки що. Так, дорослої на повітрі. Так, Ярослава Магучих. Яся, привіт. Привіт. Як в тебе настрій сьогодні? У мене добре. Я потренувалася вже, тому вільна. Так, до речі, ремарочку, ми знімаємо це інтерв'ю в Монте-Гордо у тренувальному таборі, де Ярослава якраз тренується, готується до чемпіонату Європи найближчої змагань. Так. Я тебе знаю... Дуже давно. Дуже давно, так. 2018 року з першої золотої медалі на чемпіонаті Європи серед юнаків. Ми туди їздили в Діор. Так, Діор був. Розкажи мені, з тих пір і до сьогодні, я озвучила тільки що в тебе були за досягнення. Те, що ти фізично змінилась, це беззаперечно. Розкажи, як от з тієї першої золотої медалі ти змінилася внутрішньо? Лишилося так само, це зв'язок з тренером, звичайно, тому що це продовжується, це традиція, перед стрибком дивитися на тренерку Тетяну Володимирівну, потім вже йти стрибати, це такий психологічний момент, який мені потрібний. Звичайно, я думаю, більш психологічно стала стійкішою до змагань, тому що більше досвіду стало. Мені завжди менеджер казав, що коли там перший раз я поїхала у 2018-му на етап Діамантової ліги, в Римі був, до речі, і тоді я була там остання, хоча в мене був 192 до цього, я стрибнула, а приїхала туди, стрибнула там 180, все таке, і менеджер каже, це для досвіду добре. І, в принципі, тоді я змагалася для досвіду, і вже зараз я можу виходити і змагатися за перші місця на етапах Діамантової ліги, на чемпіонатах світу. Тоді ти змагалася для досвіду, а зараз ти на досвіді. Так, зараз вже на досвіді. І зараз вже більше такі... Отримую більш задоволення від змагань, від своїх стрибків, тому що я розумію, що це найголовніше. Ти відчуваєш мандраж? Чи ти вже на автоматі якось виходиш на старт? Вони для тебе як рутина? Ні, мені здається, що я буду відчувати, і хвилювання, трішки хвилювання перед кожним стартом. Неважливо, якби там я зараз виступала на чемпіонаті області, то б я теж трішки хвилювалася, тому що я вважаю, що це потрібно. Якщо в тебе нема хвилювання, то тобі пора змінювати твою професію. І в мене був приклад у Нью-Йорку. Я поїхала на Fashion Week від Puma, і там були моделі, і я перед виступом стою, я взагалі не нервувалася. Я думала, може, хоч трішечки десь дістану, але ні, я спокійно стояла і мене питала, Віня Харл, ти хвилюєшся? Я така, ні. Вона така, та не може бути, як Вона так? думала, може там якийсь, не знаю, приступ паніки, сидиш, замкнулася. А я думаю, не хвилююся, і думаю, отже, моделінг це не моє ось таке прям захоплення. Ярославу часто запрошують на модельні покази. Можливо, поки що не так часто ти в них береш участь, тому що підготовка триває. Тому що це все, воно збігається з підготовкою, і різні країни, різні міста, і це не підходить мені. Ми тебе зловили. Я прям радію цьому. Ти розказувала про те, як ти потрапила в легку атлетику, що ти там спочатку 4 роки займалася в різних дисциплінах, потім, приблизно, потім з тренером своїм, насправді, я вважаю, що коли ти приходиш, я прийшла дитиною, в принципі, мені було 7 років. Так, мене привела старша сестра до спорту, тому що я була активна. Вважаю, коли приходить дитина, то потрібно робити, пробувати всі види максимально, а потім вже виясняти, що цікаво дитині, що їй подобається, що в неї більше виходить, і вже йти в цьому напрямку. Зрозуміло, зараз вже, з огляду на всі твої досягнення, що висота – це точно твоє. Ти вибрала ідеальний, можливо, для себе, я не знаю, якби було в інших дисциплінах, може, ти була б шикарна в усіх, знаєш, але висота – це точно твоє. Чим тебе закохав у себе цей вид спорту? От від чого ти кайфуєш? Від процесу, від слави, від, не знаю, грошей, які заробляєш? От що тобі найбільше подобається?
А мені завжди треба робити не заради грошей, це однозначно, а потім вже вони прийдуть, якщо в тебе буде виходити. Мене закохує те, що я можу уявити, що я взлітаю як пташка, і я сама себе відштовхую на цю висоту. Тобто, як я відштовхнуся, як відчую себе ось цією пташкою, так і взлечу високо. Тобто це те, що тобі найбільше подобається? Так, коли ти в повітрі. Так, ти пройшла вже 100 змагань, ну точно не менше, різного рівня. Я не рахувала. Я думаю, що навіть більше. Якщо за рік порахувати, скільки ти проходиш, включно з діамантовою лігою, включно з комерціями. Опиши мені ідеальний старт. Звичайно, мені хочеться теплу погоду, якщо ми говоримо про змагання на вулиці. Це завжди надихає більше, ніж коли ти в дощ змагаєшся, тому що це завжди приземлення в мокру яму, ти завжди мокра, і це треба ще повторювати і повторювати. Тому, звичайно, це сонце. Стадіон заповнений людьми, тому що це насправді мені дало досвід мій, тому що до 2017 року я не любила великі стадіони, прям людей так багато. І коли ми приїхали в Кенію, там просто стадіон великий, багато людей. І тоді я ще стрибала, коли були змагання на довгі дистанції. І весь стадіон просто кричав, вболівав за своїх кенійців. А вони ще ж в тебе короткий розбіг? У мене був тоді короткий розбіг, я не виходила на ці доріжки. Це я для тих, хто не дуже знайомий з легкою атлетикою, можливо, поясню. Сектор для стрибків у висоту знаходиться так збоку на віражі. І коли середні дистанції бігають по колу, іноді потрібно зупинятися. Так, іноді треба чекати, поки пробіжуть, і потім вже можна буде стрибати. І ось це велике... Коротше, без бігу змагання. Так, без бігу, але це ніколи не вийде, тому що завжди ставлять якісь біга. І, звичайно, сонце, повний стадіон, тому що хочеться, щоб люди вболівали, тому що в якийсь момент ти ще стрибаєш для них, щоб їм це сподобалося, щоб вони якось тебе підтримали. І в мене був момент, я пам'ятаю, це в Брюсселі, коли я стрибнула 2 метри 5 сантиметрів, особистий рекорд. Вже 2 роки тому, виходить, у 2022-му. І я прям хотіла, щоб я коли стрибнула, і прям мені хлопали люди. А ти собі показуєш, щоб тобі хлопали під час розбігу? Так, я іноді показую, іноді ні. Іноді мені просто потрібен цей шум, але я концентруюся тільки на стрибках, на планці, і що мені треба зробити. Клас. Бо є спортсмени, які прям просять тишу, показують. Так, тишу. А є спортсмени, яким постійно потрібен цей гул, як Тамбері, наприклад, італійський стрибун на висоту. Йому постійно треба, щоб йому хлопали, щоб його підтримували. Навіть зараз він на тренувальному зборі виставляв сторі, там з балкона йому хлопали, коли він стрибав. Пішов, позбирав просто всіх, хто був на стадіоні. Так, приходьте. Ребята, треба масовка. Так, класно, що тобі це допомагає, тому що на великих стартах це якраз такий вагомий важіль, знаєш, що ти не розосереджуєшся, а навпаки. Це дуже класно. З самого початку свого шляху, майже, принаймні в стрибках у висоту, ти йдеш з однією тренеркою, з Тетяною Степановою. Розкажи мені, які у вас стосунки. Це партнерство більше, чи ти їй слухаєшся її як учениця? Те, що вона каже, це 100% до виконання. Чи ви якось обговорюєте там робочий процес? Так, з Тетяною Володимирівною я вже працюю з 11 років, коли вона прийшла у спортивну школу. І ми разом почали працювати, потім вирішили, що будемо стрибати. І, насправді, звичайно, я думаю, що це все залежить 50% роботи спортсмена, 50% тренера. Це спільна праця, спільна робота. І, звичайно, коли я приходжу на тренування, то я роблю все, що мені скаже тренер, тому що я це розумію. Іноді, звичайно, коли ми стрибаємо, наприклад, ми обговорюємо, що треба зробити. Бувають у вас конфлікти на тренуваннях? Буває, звичайно. Без цього ніяк, розумієш? Якісь такі, я не скажу, що це прям конфлікти, суперечки. Про що? Про техніку чи про якісь там буденні штуки? На тренуваннях зазвичай про техніку, техніку стрибка, що зробити, як я відчуваю, як вона це бачить. І ось на фоні цього бувають суперечки і так просто. Це життя, і мені здається, воно ж не може просто так. Все спокійно, так, до побачення, знову я. А як ти реагуєш? Ти кричиш, чи ти можеш там фиркнути, піти? Я можу фиркнути іноді. Але Тетяна Володимирівна мене зупиняє, і це, в принципі, було з юних моїх років.
таке, але я поважаю її, тому ну, я так не можу себе прям просто розвернутися і піти з тренування, наприклад. У мене такого не було. Ти знаєш, що я також в сфері спорту трошки щось знаю, трошки маю якихось зв'язків. І мені розказували, що твоя тренерка, вона, не знаю, займається езотерикою, чи вона вірить просто в щось духовне. Ну там, я не знаю, як це виглядає, але мені розказували, що вона там на тренуваннях, на змаганнях або чи обереги якісь для тебе робить. Ти розділяєш це? Це взагалі правда? Це взагалі щось, ну таке, у мене немає ніяких оберігів. У нас є праця над психологією, це точно. Звичайно, є якісь штуки, які там нумерологію можна почитати, так, це повірити щось. Але ну, це не типу прям все, ось це ми взяли і все, ми над цим працюємо. Ні, це на змаганнях і, в принципі, тренування – це тільки психологічне і фізичне. Тому що, насправді, спорт відіграє дуже важливу не тільки фізичну форму, а й психологічну, як ти готова вийти в секторі, стрибнути і показати свій максимум. Тому ми працюємо над цим. У нас немає ніяких талісманів, вибачте, просто трішки смішно. Ну, так, ну, звичайно, як звичайно, там в мене є моя зачіска, да, мій макіяж, якісь, можливо, щасливі носочки, шкарпеточки або кофта, ну так, це ну, трапляється іноді. Блін, дуже цікаво, ти не забобонна людина. Ні. У мене чорний кіт, ну. Ти дуже багато часу проводиш із тренером на зборах, на змаганнях, вона тобі фактично як друга мама. Ти можеш сказати зараз, порівняно от твої батьки і твій тренер, хто на твоє становлення як особистості більше враження справив, більший внесок зробив? Це таке складне питання. Звичайно, коли ми почали їздити по зборам, то частіше я почала проводити час з моєю тренеркою, але ну, батьки все одно ми зідзвонювались, вони мене підтримували, тому я не можу сказати, що хтось когось замінив, але мені здається, що тут же і Тетяна Володимирівна, що і спорт все ж таки відіграв важливу роль у моєму вихованні спортивного характеру, скажімо так, і батьки, тому тут я не можу обрати, але так, дійсно, Тетяна Володимирівна – це моя друга мама. І навіть моя мама це каже, коли ми там разом їдемо, що я відпускаю, і коли я там була дитиною, я відпускаю з другою мамою, все добре, я не хвилююся. Вона тобі вже фактично майже рідна, скоро стане, принаймні. Вона тобі вже стане скоро родичкою, тому що ти заручена. Так. З чим я тебе вітаю. Дякую. Покажи мені ручку, до речі. Так, а ну, покажемо усім, яка красива, велика. Ти сказала в одному з інтерв'ю Жені Яновичу, що ти будеш виходити заміж після Олімпійських ігор за сина твоєї тренерки Назара Степанова. Він, до речі, теж встановив рекорд Ю-20, да? Серед юніорів чи Ю-18? Ю-18, ну, Назарій. Назар. Ю-20. Так, Назар встановив рекорд Ю-20 з бар'єрного бігу. Так, 110 метрів з бар'єрами. Розкажи мені, як це сталося, як ви почали зустрічатися? Бо це така, знаєш, це така прям історія. Ти на тренуванні його побачила, сказала тренерка, а хто це у вас тут такий? Це ваш син, да? Такий симпатичний, чи він тебе побачив? Як це взагалі знайомство відбулося? Ну, звичайно, це син тренер, він приходив на тренування і, в принципі, їздив з нами на зборах, але ну, тоді це не було так, що я там побачила, о, клас, будемо зустрічатися, або він мене побачив, будемо зустрічатися. Це все склалося набагато пізніше. Це десь у 2019 році в кінці. Він просто запросив мене в кіно, ми пішли на якийсь фільм разом, потім погуляли разом і почали ось так спілкуватися вже більш близько і зрозуміли, що ми подобаємося одне одному і почали будувати свої стосунки. А скільки тобі було років? Мені було 18. 18. Я щось думала раніше, ви почали зустрічатися. Ні, 18. А як тренерка на це впливає? Якщо у вас якісь конфліктні ситуації, наприклад, в стосунках, вона на чию сторону стає? Невістки чи сина? Насправді ми намагаємося вирішувати все самі, і вона завжди каже, що я не буду лізти в ваші відносини, вирішуйте все самі, як далі. Але, звичайно, іноді вона там, ну, і зі мною розмовляє, і з Назаром розмовляє, і щось, щоб ми знайшли спільну мову. І таке, ну ми, в принципі, я думаю, здорові відносини – це завжди розмови зі своїм партнером. Тобто, якщо ви хочете побудувати, щось вас не влаштовує, або його щось не влаштовує, то обов'язково треба це говорити одразу вже і якось вирішувати це питання. Дуже класно мені дивитися на здорові стосунки в молодих людей. Які вони у вас?
В тебе, Назар, більше твій партнер-однодумець? Чи він більше такий, знаєш, романтичний, закоханий? Ну, більш партнер зараз, але, звичайно, в нас ще продовжується така романтика, є і квіти, і побачення, тому це завжди потрібно. Мені Це здається, не тому, що він тут сидить, розкаже? ні. У нас при записі просто Назар поряд сидить. Ні, насправді просто протягом відносин, мені здається, що це треба все переносити. Звичайно, це не буде вже так, як там перший рік відносин. Завжди люди кажуть, що там перший рік відносин – це як букетно-романтичне, цукеркове якесь і все. Далі вже так не буде. Але ну чому так не буде? Ну, якщо ви зустрічаєтеся, любите одне одного, то чому? Ви гуляєте разом, ходите на побачення, придумуєте всякі завдання собі, граєте разом, пару на пару, так? Це в що ви пару на пару граєте? Це нещодавно просто грали з моїми батьками. Клас. Ну слухай, тобі 22, да? Так. І Назару 20. Ви Так, доволі буде в молода червні. пара. І ви так рано вирішили одружуватись. Ти можеш сказати, що ти сімейна прям людина, що ти хотіла цього, хотіла заміж? Чи це так спонтанно стало, несподівано? Я скажу, що я люблю родину, звичайно, хотіла родину, але коли постав там спорт, то вже я була більш в спорті. Тому я, чесно скажу, не очікувала пропозицію. Спочатку це був для мене такий сюрприз. Але обручку сама вибирала. Так, але обручку я потім сама вибирала, тому що в мене тонкі пальці і не все переходить через кісточку. І тому, так, але я потім віддала йому і сказала, що я чекаю пропозицію. Ага. Тобто, ініціатива була його. Тобто так. Це не так, що ти вибрала обручку, сказала, на, подаруєш. Ні, це він. Такого ти числа. Ні, це ми після Діамантової ліги фіналу поїхали святкувати мій день народження у Нью-Йорк. І там він мене завів до магазину і таки сказав, вибирай, яку хочеш обручку. Я така, а що таке, яку обручку, навіщо? Я така, обручальна, святкова. Для подружки моєї. Так, і вже ми обрали, нам зробили все. І потім вже я віддала йому і сказала, я чекаю пропозицію. Таку, як, знаєш, стандартну пропозицію. Ти розказувала в одному з інтерв'ю, що цю пропозицію він потім зробив при твоїх батьках. Так. І я не дарма спитала, чи сімейна ти людина, тому що в усіх інтерв'ю попередніх, які я там дивилася, чула твоїх, дуже-дуже класна і тепла в тебе родина. Ну, таке враження складається, Так. принаймні. І мама, і сестра, вони про тебе постійно говорять. Але більше вони говорять про тебе. Тобто я чула їх інтерв'ю, як вони про тебе дуже класно, тепло відгукуються. Розкажи ти про свою родину батьківську, маю на увазі. Хто у вас головний? Хто там приймає рішення здебільшого? Тато в тебе такий, так? Тато у нас здебільшого приймає рішення, якщо ми говоримо. Але насправді ми завжди були сімейними. Це завжди, я пам'ятаю, з дитинства ми родиною завжди кудись їхали або в гості. І це завжди було разом. Тобто я, мама, тато і моя сестра старша на 8 років. Це такий момент просто. Моя сестра старша на 8 років, і коли там їй було 16, то мені ще було 8, я ще була мала, вона хотіла вже там кудись піти з друзями, я завжди на неї ображалася. Така, а мене куди? І більше нас вже відносини стали, коли мені там було 13-14, то ми більш почали спілкуватися вже так більш близько, скажімо так. І так, родина, і тому я хочу, щоб трішечки ось цього разом, коли робите з родиною, щось було і в моїй родині, що це не поокремо, кожен окремо там кудись йде, а ось, це можливо зробити до якогось моменту, поки діти не повиростали. Ти з ними багато зараз проводиш часу? Я знаю, що за перший рік війни ти рік не бачила тата, по-моєму. Тата рік не бачила, так, тому що він був в Україні. Але, дякую Богу, в нас є FaceTime і можна поговорити по відеозв'язку. Але це було складно бачити, тому що у нас завжди спортсмени, ми, в принципі, живемо від збору до забору. Але завжди є якась дата після цього збору, коли ми повертаємось додому, там на 2-3 дні, але повертаємось, так. А тут я поїхала тоді, але вони мене, батьки, підтримали, і тато теж сказав, що ти молодець, ти мусиш їхати, їжджай і не думай. Їжджай, стрибай тоді на чемпіонат світу в Белграді. І ось так я поїхала і більше не бачила тату рік. Один рік не бачила тата. А зараз?
Зараз, потім ще один рік, і зараз в нього з'явилася можливість приїхати до Португалії, до мене, побути тут, побачити океан, погуляти по лісу. І я дуже щаслива, тому що насправді я дуже щаслива, коли вони десь поруч. Коли почалася війна, то це було складно і для мене морально, тому що це завжди новини, якісь приліти, якась тривога. Я завжди казала: "Алло, ви нормально?" І коли ось останнє там я дзвонила, і тато вже з мамою, вони такі казали: "Та що нам іти в укриття? Ну, ми тут будемо з котом, якщо що". Знаєш, і це, я так розумію, що люди, які живуть, вони звикають, і це так страшно, що звикання до війни, до страшних речей. І я дуже хвилювалася. А зараз вони зі мною трішки часу побудуть, підтримують, і я більш спокійна. В тебе сестра психолог. Так, закінчила Вона університет. вже закінчила, да? Так, вже давно закінчила. Вона тобі допомагає психологічно? Якісь проводить тобі там сесії, настанови? Ні, але в мене це просто, знаєш, два в одному. І сестра, близька подруга, плюс психолог, іноді такі речі, які начебто легкі, ось такі в розмові, то вона може підсказати, як зі сторони психологині. Те, що ти така сімейна, не відміняє того, що ти красива, молода, успішна і дуже популярна. Скажи мені, ця популярність, вже можна сказати, що в селебріті українські вхожа. Скажи, ця популярність, вона до тебе якось миттєво прийшла чи поступово? Як ти її відчула, як тобі зараз з нею? Ні, ця популярність приходила поступово, і, звичайно, це завдяки змаганням, завдяки перемогам, тому що спочатку підписувалися іноземці. Після перемоги в Діорі тоді дуже багато людей підписалися, там плюс 4 тисячі, я пам'ятаю, тому що тоді, знаєш, це ще було: "Вау, підписалися, плюс 4 тисячі підписників, це ж так круто". Зараз це вже я не сильно дивлюся на це, як підписується, але, звичайно, з перемогою, і зараз почався більш розвиватися спорт. В Україні багато спортсменів запрошують на шоу якісь, тобто ми стали частиною цього медіа, і тому багато людей вже впізнають і знають. Я навіть, коли проводжала сестру, коли була у Дніпрі, проводжала двоюрідну сестру, зайшла в купе там, і вони такі спочатку, знаєш, так сидять, так перешептують, а потім такі кажуть: "Вибачте, ви випадково не Ярослава Могучий?" Така: "Так, Ярослава, ми вас знаємо, можна сфотографуватися". Звичайно, це приємно, що люди дізнаються про це. Так, звичайно, ще така мала кількість людей, але все одно ми на шляху до цього, щоб спортсмени були теж медійними людьми, медійними особистостями, яких знала країна. Спортсмен – це, в принципі, така рольова модель дуже позитивна, тому що пропагує здоровий спосіб життя. Як ти думаєш, навіщо спортсмен потрібен суспільству? Яка його роль взагалі в суспільстві? Чому вони стають популярними? Насправді, по-перше, ми представляємо нашу країну на міжнародній арені і висловлюємо свої думки. Звичайно, зараз відстоюємо честь і свободу своєї країни. По-друге, спорт виховує характер. І, звичайно, спорт виховує ті цінності, наприклад, такий характер, що ти досягаєш своєї мети, йдеш до кінця, незважаючи на те, що якісь проблеми, десь не так, але все одно ти продовжуєш йти і не здаєшся. Тобто не здаватися – це якраз та рольова модель, яка нам зараз дуже-дуже потрібна. Так, не здаватися. Це 100%. В тебе дуже висока медійність зараз. Вона починає рости, можливо, вона не на піку, вона точно зараз не на піку, але вона росте. Починає рости, тому що починається Олімпійський рік. Звичайно, це завжди так відбувається. Так, і як тобі з цією медійністю, як вона відчувається? Це тебе виснажує, навпаки, тобі подобаються зйомки, інтерв'ю? Я нейтрально до цього відношуся, але, звичайно, коли зараз дуже багато інтерв'ю і запитів до менеджера, і до прес-аташе, тому що дати інтерв'ю, але зараз все ж таки відповідальний рік, тому в мене поки що там підготовка, я можу виділити час, а потім вже я скорочую це, тому що все ж таки це забирає трішки сили і емоції, тому що якщо ми говоримо про закордонних журналістів, то це дуже багато питань про війну в Україні, звичайно, і це виснажує. Тому я намагаюся це якось, розклад такий зробити, то даю все. Цей період вже все. Я готуюся до змагань і вже не даю інтерв'ю ніяких. Майже так і сталося з нами. Так.
Але просто ми дуже-дуже добре просили прийти сюди. За що я тобі дуже вдячна. Завжди справді приємно мати розмову. І ти така світла, позитивна людина. І я взагалі не можу зрозуміти, звідки в тебе може бути хейт. Але в попередніх своїх інтерв'ю ти казала, що він в тебе є. За що? Просто за що? Що тобі можуть писати негативного? Багато, звичайно, ще залишаються люди з ситуації 2021 року, тому що це продовжуються якісь боти. Потім ще... Це ситуація, коли ти обійнялася з російською спортсменкою, потім... наче би вже пора забути. Так, потім що ще пишуть, про хейт, звичайно, останній хейт. Я на нього не сильно звертаю увагу. Після чемпіонату світу, коли я виборола срібну нагороду в Глазго, то ми навіть трішки сміялися з Тетяною Володимирівною, коли писали там хейт, що я взагалі не готова, що я погано стрибаю, все, як так можна. А ми просто сиділи. Таке писали тобі в коментарях? Так, в коментарях писали там під пост, хтось виклав мою фотографію. Клас, вау, я хочу подивитись на цих стрибунів. Так, але я просто тоді думаю, смішно, просто смішно, коли ця срібна нагорода стала просто ніякою, знаєш, так випарилась, начебто в мене там 4-те місце, я взагалі нічого не зайняла. Це при тому, що я там, майже вже як почала стрибати з 2018-го, з 2019 року, то стрибаю і тримаюся ось в цьому топі світової легкої атлетики. Окей, з хейтом зрозуміло. Трошечки є, ми над цим попрацюємо. Але точно 100% я впевнена, що в тебе дуже багато залицяльників, якісь фанати, які тобі пишуть в соцмережі. Так. Ти дуже красива, ти відома. Як ти на це реагуєш? Ти їм відповідаєш? Чи ти просто якось не читаєш повідомлення? Ні, якщо ми кажемо про коментарі, то я можу пролайкати коментарі деякі. Дірект це став такою вже складно. Коли стало багато підписників, то складно його чистити, розбирати, скажімо так. Але на такі коментарі я видаляю, одразу, в принципі, не відповідаю. Дуже рідко, коли я там приймаю когось і потім там переписую щось, вони мені бажають, підтримують мене перед кожним змаганням, там пишуть слова підтримки, що я можу, то я там відповідаю. Але це дуже мала кількість людей. Соцмережі також об'єднують селебріті і спортсменів у своїй вузькій тусовці. В тебе є хтось із підписників, із друзів, от прям такі відомі особистості, з якими ти або підтримуєш комунікацію, або ви там обмінюєтесь лайками просто іноді повідомленнями? Я думаю, звичайно, це спортсмени з Puma Family. Звичайно, ми підписані одне на одного. Це хто? Перерахуй, і підтримуємо. з ким із них? Це ось з останніх, це те, що ми були, в принципі, на презентації. Puma – це Верхольм, Дюплантіс, Баршим, Матас Баршим. Тобто ми всі підтримуємо зв'язок. Джан Марко Тамбері, теж, нагадую, це італійський стрибун. Так, тому ми всі, в принципі, підтримуємо зв'язок, і коли так зустрічаємось, в принципі, на яких заходах, то завжди спілкуємось. Тобто в нас така тепла, дружня атмосфера. Це спортсмени, хорошо, спортсмени зрозуміло, а Так. не спортсменів, з якихось там, не знаю, співаків, ведучих, зірок, або, можливо, журналістів міжнародних? Ні. Ні з ким не спілкуєшся? Такого немає. Я просто не можу згадати таких прикладів, що прям ось так спілкуємось. Нема такого прям в мене. Просто я зазвичай, в принципі, якщо спілкуватися, це більше з близькими людьми. І все, така більш закрита. І плюс інтерв'ю. А хтось із відомих спортсменів проявляв до тебе симпатію, поки ти не заручилась? Та багато хто писав, але Зараз Назар так напружився, то, мабуть, такий так. Про що ви говорите? Ні, звичайно, це багато. Це переписки, там все таке, але нічого більшого. Не склалося. Не склалося. Склалося, але в тебе вже все дуже добре. Так, зараз вже все добре. Добре. На кого ти, можливо, підписана? Хто твої рольові моделі? Я не кажу зараз про якусь дуже високу мету, знаєш, там, кумир, а просто рольові моделі, за якими ти спостерігаєш, можливо, в соцмережах, там, по телебаченню. На кого ти дивишся, така, там, цей вдягається класно, цей там щось робить класно. От на кого ти підписана з таких цікавих особистостей? Якщо ми кажемо, я підписана на Лесю Іванівну Нікітюк. Вона мені просто подобається і як людина, в принципі, класна. І шоу вона веде круто, різні шоу, тому я на неї підписана. А якщо так казати, то мені дуже, в принципі, подобається Анджеліна Джолі як людина, як посол, в принципі, ООН. І мені ще з дитинства, якщо в дитинстві подобались фільми з нею, то зараз вже мені вона подобається як людина, яка допомагає світові,
Тобто це людина для мене з великої літери, така актриса і людина. Інстаграм – це один з складників, який, в принципі, приносить тобі цю медійність, тому що ти викладаєш сторі, викладаєш пости. Так, звичайно, це є. Тобто це є такий інструмент. З чого ти найбільше заробляєш? Із комерційних оцих складових, типу з Інстаграму, з, наприклад, спонсорства або змагання? Більше зі спонсорства. Звичайно, зі спонсорством більше заробляю, ніж зі всім остальним. Я в одному з інтерв'ю чула, що за діамантову лігу загально сукупно там ти заробила $70 тисяч. На що ти найбільше в своєму житті витрачала грошей? От одну суму, на що найдорожче? Найдорожче – це, звичайно, квартира. У мене є квартира в моєму місті і машина. Це найдорожче, що я зараз витрачала. Але зараз, насправді, в період війни, навіть якщо ти не витрачаєш багато грошей там, на якісь речі, то все одно гроші витрачаються на продукти. Звичайно, ціни в Європі набагато дорожче. І ми перший рік жили в Німеччині, то самі ходили до магазину, скуплялися, кудись поїхали, і воно все так, знаєш, я дивилася свої розходи і дивлюся, так начебто я нічого собі і не покупала, а грошей багато витратила. Така дівоча тема, я тобі скажу. Так само. Нічого не купила, гроші якось десь кудись зникли. На який подарунок найбільше витрачала? Кому дарувала, якщо можна це сказати, якщо ти можеш про це розказати? Подарунок, звичайно, батькам, напевно, це комп'ютер, телефон. Це я купувала їм, дарувала. Тобто мені приємно витрачати гроші на когось. Я купляла і свої похресниці, дочки і сестри. Я, в принципі, іноді купляю їй речі, там якісь іграшки, мені це подобається робити. У тебе з нею класні стосунки? Так, в мене з нею класні стосунки, і вона зараз теж в Португалії, вона приходить на тренування, і вболіває, і сама тренується трішки. Бігає, стрибає. Так, давай підсумуємо тему грошей. От для тебе спорт зараз – це професія і робота. Ти з нього заробляєш в статусі спортсменки. Скажи мені, якщо зараз тобі сказати, що все, на спорті ти більше не заробляєш, ти отримуєш все – славу, публічність якусь, тобто всі плюшки, але не гроші. Ти би продовжила ним займатися? Так, звичайно. Тобто я і починала, коли я починала вже стрибати, я ж не за гроші стрибала, а стрибала просто тому, що мені це подобається, і продовжила свою кар'єру. Вже потім в мене з'явився контракт і там якісь гроші. Тому, звичайно, продовжила. Я з тобою спілкуюся, і ти така проста, знаєш, в тебе такі прості, прямі, зважені, свідомі, відрефлексовані відповіді. В тебе бували періоди, коли ти зазвізділась? І чи ставиш ти собі якісь маячки, типу, так, зараз мені вже треба трошечки збавити обороти? Ні, в мене не було таке, тому що в мене гарне виховання. Але я пам'ятаю це. Після першої діамантової ліги тренування в мене щось не виходило в стрибках. І я пам'ятаю, я зробила... не виходить, я так зробила. Я пам'ятаю, Тетяна на мене не кричала, що поїхала на діамантову лігу, приїхала і вже тут зірка така, я це запам'ятала, і все, більше в мене не було таких моментів. Тобто в тебе тренер-маячок, да? Вона тобі скаже, якщо побачить? Так, якщо буде, то Тетяна Володимирівна скаже. Поки не було з того моменту. Ще для мене таким показником людяності і простоти було те, що ти з самого початку війни почала волонтерити, взагалі не думаючи про спорт. Тобто я дивилася в попередніх своїх інтерв'ю, ти казала. Да. Розкажи, як для тебе почалася війна? Я думаю, всі пам'ятають свій ранок. Я пам'ятаю, що це був 4:45 десь, або 5 ранку. Я почула вибух. Перший вибух, я подумала, що це, може щось трапилось, так? Потім я почула другий вибух і почула вже, і ракети літали. І я дзвоню Назар, і сказала, все, почалася війна, все. Тому що я зайшла ще в Інстаграм, побачила, що деякі писали, що теж чули вибухи. І я пам'ятаю, як я дзвонила татові, просто в істериці, напевно, і казала, що почалася війна. А ми жили просто на різних берегах, на різних берегах річки Дніпра. Тобто я живу на правому, вони зараз на лівому. І це в мене і сміх, і в мене істерика просто почалася. Сміх?
Так, в мене коли істерики, я починаю сміятися і не можу сильно нічого сказати. Ну, ось такий істеричний сміх. І я дзвоню, кажу, тато, почалася війна, і при цьому я знаєш, відчуваю, що я сміюсь, і я захлинаюся, і не можу нічого з цим зробити. В тебе така реакція на стрес сміятися? Так, у мене така реакція. Так, протягом інтерв'ю ти багато сміялася, Ярослава. Ні, це прям в стресових моментах, це не завжди. Але тоді був він такий, тато спочатку сказав, яка війна, в якому сенсі? В сенсі, я кажу, я чула вибухи, все. І тоді я зрозуміла, все, що робити. Потім ми набрали Тетяну Володимирівну, і ми вже поїхали за місто, скажімо так, і спочатку не знали, що робити, що далі. Але врятували кота. Так, я запам'ятала. Звичайно. Це ж улюбленці, їх треба рятувати і завжди з собою брати, тому що вони такі ж самі, як і ми. І зараз, до речі, дуже багато проблем, з якими ми боремось, те, що ж тварин не пускають в укриття, коли приходять. Тому давайте будемо доброзичливі і пускати зі своїми тваринами в укриття і в безпечні місця. Я розумію, що в нас є проблеми більше, тому що ми продовжуємо все ж таки воювати, і дуже багато допомоги потрібно нашим військовим, і психологічної, і моральної, і грошової, звичайно, на екіпірування, на пристрої, але це теж потрібно. Ти із Дніпра і сказала, що квартиру теж купила в Дніпрі. Так. Як зараз обстановка з спортивною інфраструктурою в Дніпрі? Ось десь 3 тижні тому, 3 тижні так десь, був приліт біля мого училища спортивного, там, де плавальний басейн і, в принципі, діти, які там займаються, слава Богу, що вони пішли в укриття, і майже ніхто не був пошкоджений, але, якщо ми кажемо, плюс потім у нас був приліт в басейн Метеор плавальний теж, тому що ось так вони прилітають куди хочуть, скажімо так. Слава Богу, легкоатлетичний стадіон у нас стоїть цілий. Тобто діти все-таки приходять на тренування, займаються, ти туди не часто, але приїжджаєш? Так, звичайно, діти приходять, тренуються. Звичайно, це так відбувається. Ти приходиш, тренуєшся, почалася повітряна тривога, всі виходять звідси, там тут безпечне місце, і потім знову приходять, коли закінчилася ця тривога. Але все одно продовжують займатися, і це, я думаю, це круто, що ми, не дивлячись ні на що, продовжуємо жити, продовжуємо робити, якось намагатися жити, продовжувати і допомагати нашій армії. Це, до речі, дуже важливе таке морально-етичне питання у батьків, чи віддавати дітей зараз в спортивні секції. Що би ти сказала дітям, які зараз в умовах війни починають займатися легкою атлетикою або продовжують займатися легкою атлетикою? Так, звичайно, віддавати, тому що дітей треба розвивати і спортивно. Але, звичайно, хочу, щоб вони дотримувались правил безпеки, і все ж таки, коли була повітряна тривога, вони йшли в укриття, а не просто продовжували займатися. Тому дотримуватись правил безпеки, це найголовніше. І ніколи не знаєш, коли настане цей буст в тебе в кар'єрі в спортивній, коли ти можеш стати професійним спортсменом, заробляти на цьому, а почати можна вже в дитинстві. Так. Як на тебе особисто вплинула війна? Що в тобі змінилося в світогляді? На що ти не подивишся вже іншими очима минулої себе? Насправді війна забрала те відчуття легкості, яке в мене було, те відчуття щастя, коли ти відчувала щастя, не думаючи про те, наприклад, що в когось нема домівки, в когось нема родини. Тобто зараз це вже коли ти відчуваєш десь в гарному місці, наприклад, ти відчуваєш якесь щастя, то це там декілька секунд, декілька моментів, і потім ти повертаєшся в цю реальність і розумієш, що ти зараз тут стоїш, а люди там воюють, так, в окопах, якщо ми говоримо про наших військових. Або ті люди, які втратили домівки, втратили своїх близьких. Тобто це, звичайно, забрали, це змінилося. Тобто я думаю, що ми будемо з цим ще боротися багато років. І, в принципі, звичайно, найголовніше, щоб війна закінчилася, а вже потім ми будемо зі всіма розбиратися, звичайно. Але це відбудова нашої країни, плюс це психологічна підтримка, тому що це буде дуже складно всім нам. Як це на стартах зараз сказується або на твоїй підготовці? Ти читаєш взагалі новини чи намагаєшся від цього абстрагуватися?
Я читаю новини, але коли я розумію, що я вже не можу, тобто в мене вже хапає, коли це все закінчиться, я хочу додому, наприклад, я хочу тренуватися вдома, так, готуватися до Олімпійських ігор, то я розумію, що треба трішечки зупинитися, обмежити якусь кількість новин, щоб не вигорати, наприклад. Тому що, і звичайно, це складніше на стартах, коли є якісь, особливо коли є перед стартом якісь прильоти в якісь міста, то, звичайно, це складно. Так? Тому що перед чемпіонатом світу, наприклад, в Будапешті, в мене перед кваліфікацією був приліт біля вокзалу, біля залізничної станції, в той день, коли мої мама з Настею повинні були їхати. Ну, тобто, і це дуже складно. Тобто, і я пам'ятаю про приліт перед чемпіонатом світу в Юджині, коли я були і в Дніпрі приліти, і в Вінниці тоді прилетіло в центр міста. Тому, звичайно, це складно, але кожен раз, коли ти виходиш на старт, ти розумієш, що ти борешся зараз не тільки за себе, ти борешся за всю країну, і ти борешся за те, щоб потім ще вийти і поговорити з журналістами і сказати, що війна не закінчилася. Ну, тобто, що ми продовжимо боротися. ЗМІ підтримують у цьому закордонні? Так, ЗМІ підтримують, звичайно, і я відчуваю, що я маю це казати, що ми, українські спортсмени, в принципі, маємо це казати, щоб люди з Європи не забували, що це все продовжується. Тому що, звичайно, я розумію, що вони живуть в спокійній Європі, так, і їм здається, що війна їх там не доторкнеться, наприклад, так, але треба їм показувати, в яких умовах живуть українці, що зараз відчувають, і що буде, якщо все ж таки ми здамося. Тобто це ж не зупиниться на тільки Україні. Треба нагадувати. І враховуючи те, що ці загрози, вони постійно наростають, що хочеться найбільше тобі донести закордонним ЗМІ? От якщо одною тезою. Що Росія – терорист. Ти знаєш, я чула, що ти в одному з інтерв'ю казала, що потрібно правильно загадувати бажання. Так, це було колись давно, напевно. Інтерв'ю якесь давнє. Ну, я ж готувалася. Я хочу загадати бажання, я хочу тобі побажати і спробую зробити це правильно. Я тобі щиро бажаю показати свою золоту олімпійську медаль на своєму весіллі у незалежній Україні, яка переможе. Я тобі дуже дякую, що ти сьогодні прийшла. Дякую за розмову. Це була Ярослава Могучих, призерка Олімпійських ігор, поки що призерка, але, можливо, дуже скоро це зміниться. І побачимося у нових випусках «Легкої розмови».